нас сьогодні буде дефіле. Втомлені. 2 доби знімали відеокліп. Така от богемна життя. Пюре з котлетами можна? Я намагаюся шутити. На наш майбутній реліз. Піде Олена з Романом і з Марком. Тарас, можна фотку? Потанеш ти, дай. Ми заходимо в старину мистецтва. Диванчик. Умивальничок є. А це туалет. Все добре. Зміюка повзе. Рояль в кущах. Вау, у нас сьогодні буде дефіле. Надо 15 мобильных гримерок. Нету никаких вариантов в Киеве вообще. Все занято. У нас прямо как Голливуд. 5 дней до клипа на 1000 человек. Раз, два. Мы в этих костюмах, как команда КВН. Слышь, там все. Это наш концерт. В зале 2 человека. Показувати свої емоції. Ми саме для цього сюди і приходимо. Щоб відпочити, розслабитись, поспівати, потанцювати. А коли 5 музикантів стрибають, танцюють. Чому ні? Отже, у нас ніч. Ми проїхали 3 міста. Буду відвертими, виснажені. Трошки втомилися. Зараз їдемо додому назад. Для того, щоб зняти нове відео. Ми в Житомирі. Втомлені. Ми 2 доби знімали відеокліп. Що вам сказати? По очам, мабуть, у мене видно все. Ми не маємо права вийти і працювати, і співати в півноги. Ми маємо вийти і віддатись наповну. Це той момент, коли ти сили береш, виходячи на сцену, десь із нізвідкіля. Здається, що їх уже немає, а ти їх знаходиш. Така металева чешуйка вкриває нашу ракушку, як ніби луска. Це Сергій. Організатор концертів. Що там? Як? По повній програмі. Да. По повній програмі все, крім моїх очей. Так само і хлопці зараз монтують сцену. Ще вночі вони монтували конструкцію для нашого кліпу на пляжі. А
а сьогодні вже тут. Така от богемна життя. Я сьогодні так вяло розповідаю, мене треба прискорювати в півтора рази, тоді буде динамічніше. А на сцені у нас все красиво, як завжди. Екран, світло, звук, хороший звук. Така вагоночка. Я поставлю. Париться буде, Міша? Звісно. Міша сьогодні вийде, як останній раз. Тут є дзеркало, щоб перед виходом чепуритися. Ось наша глядарочка. Ці рушнички, серветочки, водичка. А сьогодні бігрімерки для артиста і для музикантів. Пюре з котлетами можна? Я намагаюся чутіти. Рубрика «Розпаковочка». Давайте ж подивимося, що там. Ух ти! Дивіться, скільки шкарпет. Борщ у сьому голова. Я готовий навіть свою пару віддати Євгену Клопотенко. Спойлер на наш майбутній реліз. Нам дарують наші фани, що дуже приємно. Сьогодні до мене на концерт Житомир приїде Олена з Романом і з Марком. Будуть слухати, як я співаю. Я взагалі не маю права співати погано. Ніколи, а в такому випадку вдвічі ніколи. Hello. Я не відкриваю двері. Я їла круасан з шоколадом. Їх їду в білому, понімаєш? Відкриєте тебе. Ми приїхали сьогодні сюди, щоб піти на татовий концерт. Сьогодні наші хлопчики дуже хотіли поїхати кудись не в Київ. От, ми спочатку хотіли поїхати в Чернігів на якісь там озера. Кажу, сьогодні що тати? У Житомирі концерт. Поїхали на концерт. А скільки туди їхати? Більше, ніж півтори години? Дві. Поїхали. А зеркало, бачиш, наростає? Ото сталактити. Чого в Чернігів, непонятно. Бо потім... там красиво, і історія цікава. А потім виявилося, що в тата концерт в Житомирі, і в нас трошки географія помінялася. Це син Діми, нашого гітариста. Знайомтесь. Назарчик. Привіт, Амаден. На бас-гітарі найтовстіші струни. Назарчик, твій тато тут грає на гітарі. А я тут співаю, Син. У нас дуже чуттєвий хлопчик.
що, подивися на це. Ай, бач? Нафік. Де жоли? Де на концерти? Ну що, сподобалося, хлопчики? Був дуже душевний концерт. У нас зібралися родини. Коли ми приїхали лише в Житомир, просто сил не було ніяких. А потім, коли ти виходиш на сцену, коли ти розумієш, скільки людей, що в залі твої близькі, рідні сидять, і десь береться енергія, десь беруться сили. І ти більше мішання, як останній концерт в Глобал. Як в останній раз просто. Як в останній раз. Особливо після сьомого кліпа, це просто. Так, і кохана моя пританцьовувала. Вертаємося в Київ назад. Хтось буде в дорозі вже спати, хтось ще ні. Три хлопчика будуть спати, а одна дівчинка буде вести. А так, така от сім'я тупо. Так. В кінці кожного сценарію що?